Господь с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия від Иоанна. Слава Тобі, Господи! При хресті Ісуса стояли Його мати, сестра Його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він полюбив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Слово Господнє! Слава Тобі! Слава Ісусу Христу! І нех буде благословена Пресвята Діва Марія, Мати Божа, Цариця Мучеників Ставрова, присутня тут між нами. Дорогі брати в священстві, дорогі сестри монашки, ви всі дорогі браття та сестри, присутні на цій Божій службі сьогодні в цій особливий день, в який хочемо дивитися на Марію, Приснодіву, царицю мучеників, і разом з нею вчитися, що є саме важне в житті. Ми сьогодні чуємо в цій Євангелії про цю подію, яка сталася, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті. І ми бачимо цей образ, що Ісус Христос розп'ятий на хресті. І ми маємо там написане, ми читали тільки що, щоб під хрестом Ісуса стояла Його мати, тобто Марія, стояла сестра Його мати, Марія Клеопасова, і стояла Марія Магдалена. Що це означає, мої дорогі браття та сестри? Ісус Христос, розіп'ятий на хресті в самому центрі світу, бо є написано в цій Євангелії, що розіп'яли Його посередині. Посередині, ви пам'ятаєте, в раю, коли людина була створена, було дерево життя. Дерево життя – це означає сам Бог. Бо джерелом життя є сам Бог. І ви пам'ятаєте, з-під цього дерева життя випливала річка, яка розходилася на чотири річки, на чотири частини. Що це означає? Ця річка – це благодат Бога. Це цей сад, про який написане в книзі Буття, город, це моє і твоє серце перед гріхом. Посередині серця людини був Бог, дерево життя. І все, що було в цьому саду, що було в цьому серці, видавало добрий плід, є написане в Святому Писанні. Чому? А тому, що благодат
яка виходить від Бога, розходилася на чотири річки. Що це означає? Ну, є чотири сторони світу і чотири пори року. Це означає час і простір. Там, де Божа благодать доходила, там плоди були чудові, найкращі. Які плоди? Ну, думки, мрії, прагнення, вчинки, слова. Коли посередині людини є дерево життя, тобто Бог, тоді його життя видає гарним плоди. Так, його серце, нічого іншого там немає. І що сталося? І ви пам'ятаєте, що це в третій розділ книги Буття. Приходить змій і каже до... Бо було там також і дерево пізнання добра і зла. І приходить змій і каже до жінки: чи це правда, що Бог не дозволив вам їсти з ніякого дерева з цього саду? А жінка, якби була вдивлена в чоловіка, якби його слухала, його, з яким сталася одним тілом, якби його слухала, якби на його дивилася, якби дозволила себе обняти цим чоловіком, вона б зовсім не почула сатани. Но коли починається гріх? А починається гріх тоді, коли ми не є одно. Коли священник вже не є одно з Ісусом Христом. Коли дружина вже не є одно з чоловіком. Приходить цій третій. Чоловік не є одно з другим. Приходить цій третій, тобто сатана, і він прийшов і каже: Бог не дозволяє тобі з'їсти з кожного дерева. Бог тебе не любить. Каже, бо якби любив Бог тебе, то би дав тобі іншого чоловіка, бо би, якби любив тебе, то би не дав коронавірусу, бо якби любив тебе, то би ти не хворів, бо якби любив тебе і так далі. Сатана постійно каже, Бог тебе не любить, дав би тобі більше грошей. І що каже жінка? Сатана не хоче переконати жінки, він хоче нав'язати діалог з нею. Перший шаг гріха – це з сатаною не можна нав'язати діалогу. Сатану треба Словом Божим відкинати, так Ісус Христос, коли був спокушений, пам'ятаєте, на пустині. Словом Божим відкидав. Коли входимо в діалог з сатаною, ми вже програли. Коли входимо в діалог з підкусою, ми вже програли. І що ця жінка каже? А вона каже так, можна би так перекласти: ні, ми з кожного дерева можемо їсти. Вона захищає Бога. Так? Так, це неправда, каже. З кожного дерева цього саду, лише з дерева, яке посередині цього саду, не можна нам їсти, ані доторкати його, бо помремо, сказав Бог. І тут жінка згрішила. Тут є істота гріха, яка, на чому вона полягає, зараз об'яснимо. Отож, дорогі мої браття та сестри, перше, завжди, коли ми хочемо захищати Бога, вийдуть з того або хрестові походи, або якась там інквізиція. І може бути так, що в руках тримає з розарій, але цим розарієм би видрапала очі другої людини, щоб вона перемінила себе. Розумієте? Завжди, коли ми так думаємо, то ми вже приходимо, бо так ця жінка зробила, бачите? Та приймаємо цю мету, як у діє, я хочу навернути мого чоловіка на силу, і як стосую насильство, то вже я не від Бога, лише від сатани. Розумієте? Так, щоб ми добре це згадали. Ну. І що? І що каже? Де є істота цього проблему? Задля якого Ісус Христос прийшов і був там посередині
rozip'ятий на хресті. Де є істота цього проблему? Жінка сказала: ні, ми можемо з кожного дерева їсти. Лише з дерева, яке посередині цього саду, не можемо їсти, ані доторкати його, бо помремо. І тут вона згрішила, збрешила. І тут є істота гріха. Бо посередині саду не було дерево пізнання добра і зла. Посередині саду було дерево життя. Але у цієї жінки вже в місце дерева життя немає дерева життя, лише є дерево пізнання добра і зла. Як вона почула сатану, вона посередині її серця немає вже Бога. І тут є істота гріха. В місце Бога ми кладемо це, що Богом не є. Це є посередині мого серця. Що є посередині твого серця? Сьогодні? Що? Зараз тобі об'ясню. Ідемо по гріхах. Може, не всі гріхи скажемо, але декілька. Перший гріх – гордість. Були тут... Скільки років вже тут приїжджають молоді? Молодь приїжджає. Скільки? 11 років. Дві подружки приїхали тут разом на зустріч молоді. Так чудово було. Але знову приїхали тепер цього року, зустрілися. Хала, як я добре, що я тебе побачила. Нела, о! І ця Халя каже до Нелі: що з тобою сталося? Ти так постаріла. О. І Нела каже: на що я тут приїхала? Так гарно одягнена. Ну, звичайно, 11 років вже має більше, як мала раніше. Ну? Вже не молода. І йде, вже смутна. На що я тут приїхала? Коронавіруса ще приїхала. Так. І тепер вже мені таке, і плаче до подушки, і так далі. Як вона могла так мене сказати? Що це означає? Ну, що має гордість ступені героїчному на своєму ступні? Бо що таке сказала? Ну, правду сказала, що ти вже 11 років старша, не молодша. Бачите? Зрозуміли чут-чут? Це є гордість. Це є цей гріх. Як він мені це міг сказати? О, посередині цього саду є... Як хтось мені цього доторкне, то мені вже розкладає. Так? Другий гріх – жадливість. Ні, ми, звичайно, любимо наших батьків. Дуже їх любимо, насправді. Кожного місяця їдемо до батьків на село, беремо діти, маємо двоє дітей, і там заїжджаємо, відвідаємо батьків. Так? Чоловік і жінка – я з трьома дітьми йдемо там, щоб їх відвідати. І, звичайно, як зайдете там, то є пісненька курочка, чи щось там ще інше, може якісь пелеменки, може щось там, батьки, може щось солодке. Ну, і, звичайно, є, бо батьки хочуть прийняти, кохають. І, звичайно, завжди, коли приїжджаєте, батьки дають вам 200 гривень, а дітям по 50. Так, звичайно. Мають, слава Богу, ще пенсію. Не відібрали. Ну, і так, звичайно, чум-чум, обнімаєте себе, так любите себе. І так кожного місяця. Батьки радуються, ви також. Але трапилося таке, що братові народилися близняки. Двоє дітей. І він приїхав раніше. Ну, треба на коляску, на це. Батьки дали все, що мали. І ти так, звичайно, що місяць приїжджав там, і що? І стається таке, що, звичайно, і пісненька курочка, і пелемени, і там інші речі, і солодке є. Ну, ви прощаєтеся, але батьки не дають вам 200 гривень, дітям по 50. І все було гарно, але так і недовольне щось. Ну, щось так і недовольне. Ну, ми приїхали, на бензин ми витратили. Ну, діти також недовольні. Що це означає? Та означає це правду, що не йшло вам про відвідання батьків, лише про ці гроші ви приїхали. Розумієте? Що це є посередині мого саду. Так, про це тобі йде.
No звичайно, я мушу. Тепер є час такий для дітей купити найкращий комп'ютер, мобільки і так далі, бо вони тепер так, бо вони як не будуть цього мати, то будуть дураки, бо всі інші мають, а вони не будуть, бо мушу цього користати. І я збираю гроші, щоб купити комп'ютер і так далі для цих дітей. Ну, бо я мушу це зробити для них, бо я їх так кохаю. А вночі закриваю вікна, відкриваю комп'ютер і дивлюся на порнографію. Бо я на це купив цей комп'ютер. Я лише обманував. Обманув себе і другий, що я купив для дітей, щоб вони були розумні. Що є посередині цього саду? Що є в твоєму житті посередині твого серця? Ну, гріх є посередині. І з-під цього, що посередині в місце Бога ти посадив чи посадила, також випливає річка. Лише вона не чистенька. Вона грязна. Вона обнімає всі твої думки, всі твої бачення, всі твої прагнення, всі твої вчинки, всі твої слова. Час і простір тобі займає. Чого ти шукаєш? Що ти робиш в вольному часі? Вільний час, кажу, маєш. Від чого вільний? Чого ти шукаєш? Про що мрієш? Що тобі сниться? Бачиш? Ну, це є посередині твого саду. Ex abundantia cordis. З глибини серця говорять вуста. Бачите? Це дуже важне. І після гріха посередині нашого саду є цей грязь. Як і все нищить. Все є грязне. Чого там доторкне? В твоєму серці. І що Ісус Христос робить? Ісус Христос на себе бере це все, що було, що ти маєш посередині. Що бере? Ну, гріхи. Так як гарно вчора підготувалися до сповіді, отець тут говорив конференцію, так ці гріхи Ісус Христос візьме, бо Він на це прийшов, щоб це взяти. І з тому з початку Божої служби ми станули тут і визнали наші гріхи. Я не бився в груди отця Рафава, лише в свої, та свої приватні, особисті, та віддавали їх Ісусу Христу. Бо як чогось ти не віддав Ісусу Христу, Він не візьме на силу від тебе. Бо Він тебе любить. І Він на це вийшов там, на цю гору, так? І там є написане в книзі, в Євангелії Святого Йоанна, а посередині розіп'яли Ісуса. Ісус Христос бере ці гріхи на себе, ну, щоб міг зайняти місце посередині твого серця, може, за гостя, звичайно. Перепрошую. Ну, треба, щоб він, щоб ці гріхи померли. Ну, він бере на себе ці гріхи. І він вмирає, ну, з ним вмирають наші гріхи. Він на це приходить. Бо він хоче зайняти своє місце. В твоєму серці, посередині бути, так як був раніше. Но там місце зайняте гріхами. І треба їх вбити. Треба їх знищити. Так? І тому після Воскресіння Ісус Христос ходить, вони ще замкнені, перелякані, сидять там, а Він ходить і стане посередині. Пам'ятаєте? Після Воскресіння. Тобто посередині серця, яке є перелякане, бо від часу гріха людина перелякалася там в раю. І до чого часу? І, дорогі мої браття та сестри, ми чуємо тут, що Ісус Христос розіп'ятий є на хресті. І від Нього, від Ісуса Христа розіп'ятого, плине благодать, плине спасіння для нас всіх. Бо тобто для кого? Є написано, під хрестом стояла мати Його, Марія. Марія була без гріха. Но вона була без гріха задля майбутніх заслуг її сина. Цих заслуг, які були на хресті. Марія, хто це таке Марія? Це фігура церкви непорочної.
Maria, це є фігура, тобто образ святої церкви, така, яка має бути. Вона не має гріха. Марія, це є ця, яка стоїть під хрестом. Но також її непорочність береться з цього засуг її сина. З цього. І задля це вона є непорочна. І хто ще стоїть під хрестом? А під хрестом стоїть ще Марія Клеопова, сестра. Сестра Задлатіва. Так? Сестра Марії. Що це за фігура? Що це за образ? Це образ Ізраїля. Вибраного народу, бо Марія була дочкою Ізраїля. Так? І також спасіння для Ізраїля, для вибраного народу, береться з цього, з Ісуса Христа. З Його муки, з Його страждання. З Його любові береться спасіння. Ну, що це означає також цієї? Бо, напевно, тут немає нікого з вибраного народу. Може, хтось є, один піднесіть руку, як хтось є. То слава Богу, ну, не бачу. Ну? Що це означає? Також. О, ця Марія Клеопова, це означає ця частина твоєї душі, яка вона покладає надію в добрих вчинках, що виконує Божий закон. Ти є також спасений. Закон Божий, чи виконання заповідей тебе не спасе. Виконування, спасе тебе Бог. Так? Так як є. Бог тебе спасе. Так, одна жіночка прийшла, стає перед раєм, там святий Петро з ключами чекає. No. Чому Петро отримав ключі, а ніхто інший? Бо лише Петро, як і відрікся Ісуса, міг нас спустити в рай. Якби був інший досконалий, то би нікого не впустив. Слава Богу, що він згрішив, і він може впустити всіх, бо знає, що він сам не є кращий, лише покірний. І цей Петро стоїть, це Бернард гарно каже, з Клерво. І цей Петро стоїть і питає, що ти хочеш? А вона каже, я хочу до неба. Ну, так? Одна жіночка стоїть і один молоденький, так, чоловік. Його питають, а чи чого хочеш? А він каже, має претензію. Каже, я спорт робив, каже, я всі вправи. Я такий молоденький, 38 років, чи зарано ти мене тут визвали. А Петро каже, а як ти називається? А він каже, Іван Павлович. А ми подивимося. А так, Іван Павлович, так? Ти був водієм, так? А він каже, так. Ви звідки? Ну, але ти в своїх розрахунках там написав, що проїздив вже стільки. Ага, з чого я помер, питає, яка причина? Від старості, каже Петро. А як від старості? Я 38 років маю, каже. Ну, але ти написав в своїх розрахунках, що ти приїздив стільки, що маєш 83. Тільки написав в своїх розрахунках, щоб тобі заплатили. Ну, ну ця жіночка стає в рай перед Богом і каже, я хочу до неба. А Петро їй каже, хола, щоб до неба зайти, то треба 6000 пунктів зібрати. Ну, що ти робила? А ходила на службу. Ну, добре, 3000 пунктів. Що ще? Ну, розарій відмовляла 4000. Що ще? Ну, милостиню, 5000. Що ще? А ну, ніщо. Ну, на жаль, треба 6000 пунктів. А вона каже, Ісусе, ратуй, кличе, уповаю на тебе. А Петро каже, 6000 пунктів, заходи. Розумієте? Покладаємо надію на Бога, не на себе. Ходимо завдяки не своїм заслугам. Марія Клеопова, це є фігура людини, яка покладає надію на себе, що виконала все і виконала всі закони. Це є Марія Клеопова. Но спасіння не плине з виконування законів. Це не означає, що не треба їх виконувати. Щоб не говорили, що єпископ так його вам говорив. Но. Но треба. Но знати треба, що спасіння є даром від Бога. З Його благодаті.
I kto tam stoi jeszcze pod Chrystom? A pod Chrystom stoi jeszcze Maria Magdalena, jest napisane. Maria Magdalena, to osoba, my niedawno jej świadkowali, z jakoj Jezus wygnał 7 bisów, jest napisane, 7 złych duchów. Co to oznacza? A było 7 narodów pogańskich, jak Izraelitiany wchodziły w obiecaną ziemię, tam jest napisane, że było 7 pogańskich narodów. Tak? I było napisane tak, że dzieci tych narodów trzeba wziąć za nogi, rozbity o skałę, tak pisze psalm jeden, głową, tak? Dalsze było napisane, że żinki tych narodów trzeba wbywać meczom. I było napisane, że człowieki tych narodów trzeba spalić ognem. Pro co tu idzie? Co to jest sim narodów? Sim bisów? No to sim głównych grzechów. Świata Maria Magdalena to figura nas, jaki nie jest pogan, jaki nie jest narodu Izraela. Rozumiecie? I co to znaczy, że trzeba tę dytynę wziąć za nogi i rozbity głową o skałę? Ta dytyna, co jest ta, bo jaka może być dytyna satany? No nie grzech. Jak on jeszcze taki maleńki jak dytynka, on tam mądry z mojego głowy, cię grzech, to trzeba go wziąć i rozbity o skałę, a skała to Jezus Chrystus. Rozumiecie? Tam, gdzie ruchaje się cię grzech i mądry z tego grzecha trzeba zniszczyć. Bo jak on przyrosty, ty nie dasz siły sobie z tym grzechem go zniszczyć. Ci żinki, tych narodów trzeba wbywać meczom, jest napisane w Świętym Pisaniu. Co to znaczy? A, to ci grzechy, wy znajdziecie, że żinka z człowiekiem staje się jednym ciałem. Ci jej grzech jest taki jak żinka, że wrze stał się jednym ciałem z tobą. I trzeba jego wydryzać meczom Słowa Bożego i meczom Chrysta Gospodniego. Rozumiesz? Tak? Ci jej grzech, jaki stał się jednym ciałem z twoim ciałem. Trzeba jego tak wydryzać, bo on jest tak jak ta żinka, co jest jednym ciałem z tobą. I trzeba spalić ognem, jest napisane w Świętym Pisaniu, człowieków. Człowiek w Świętym Pisaniu, co oznacza mi Baal. Baal, co oznacza cijej, w jakomu ja pokładaju się na idiju. Czym spalić i jakim ognem? No, ognem Ducha Świętego. Jaki spaluje cię, w czym ty pokładajesz na idiju, co Bogom nie je. I ta Maria Magdalena, jaka, żeby to zakończył na pewno. Ja Maria Magdalena, jaka stoi pod Chrystom, to oznacza i to figura, to obraz nas wszystkich. Tobto wszystkich pogan, wszystkich jazycznickich narodów. My wszyscy, my, trzeba z nas wygnać tych 7 bisów. No to przemoga nad tymi bisami jest w krwi Jezusa Chrysta. Je w jego mocy. Rozumiecie? I spasienia płynie lisze z Jezusa Chrysta na nas. I co tam mamy jeszcze napisane w Świętym Pisaniu? Jest napisane, że pod Chrystom, i dalsze jest napisane, nie mają tekstu, na żal, nie dały mi, lisze wzięły. Tam jest napisane, że pod Chrystom stojały 3 osoby. A dalsze jest napisane, że Maty stojała i bila Marii stojał Joan. Stojał kto? Kto tam stał? Kto znaje? Kto? Jaki uczeń stał? Tam nie jest napisane, że Joan stojał. Tam jest napisane, że stojał uczeń, jakiego Jezus lubił. Tak? A tak toczne jest napisane. Tak? Win nie stojał pod Chrystom, lecz stojał bila Maty. Tam jest napisane. No pod Chrystom zwyczajno. Czemu? Czy co oznacza je? My znajemy, że to był Joan. Piznisze. My to piznajemy, bo on sam pro co napisał. Ale co oznacza, że Jezus Chrystus nie lubił innych, lecz lubił Joana? Tak? Nie. Jezus Chrystus lubił tak samo każdego z nich, lecz one pro co nie znały.
Під хрестом може стояти лише цієї, який знає, що Бог його любить. Який знає, що хрест його не вб'є. Не знаю, що ви зрозуміли. Про що? Там є таке слово агапеї. Який був, досвідчав, що Бог його любить. Якщо ти лякаєшся, як ти думаєш, що Бог тебе не любить, ти тікаєш від хреста. Но коли ти, бо думаєш, що хрест тебе вб'є. Но як ти знаєш, що Бог тебе любить, ти можеш стояти під хрестом. Можеш віддавати своє життя, мати мучеників, так як багато людей тут стояло під хрестом. І тут є у вас цей музей. Чому? А тому, що вони знали, може не знали, краще би було сказати, досвідчали, мали досвідчення, що Бог їх кохає. Міцею любові Бога можемо стояти під хрестом, тобто прийняти якісь страждання. Без міцею любові Бога ми тікаємо від хреста, бо думаємо, що хрест нас вб'є, нас знищить. Так? І мої дорогі браття та сестри, і Матинка Божа, вона, яка тут, як тут віддаєте честь в Тиврові, Матинка Божа, тут є чудово про це написане, Матинка Божа може нас взяти під цей хрест. В нашій ситуації, в цій хрест, це місце, де на що є хрест в нашому житті. Хрест не походить від Бога. Но хрест Бог використовує для нашого спасіння. Хрест є чудовий, найкращим, є місцем нашого спасіння, дорогі мої браття та сестри. Хрест є на це, щоб на ньому померли мої гріхи. Є такий, який потрібний, щоб мої гріхи померли. Він може перемінятися. Залежить, що там посередині мого серця є. Якщо я гордий, допустимо, і кажу, там мені обсудують, там мені щось упокоряють. Це не означає, що упокоряють тебе. Це означає, що ти є гордий. Бо людина, яка покірна, ніхто не упокоряє, бо вона знає, що вона не заігнує, ніщо. Їй байдуже, що там скажуть про неї. А якщо тебе щось упокоряє, це означає, що ти гордий. І для лікування Бог допускає упокорення. Розумієте? І так і буде хрест, який буде тебе упокорював. Бо йде про це, що на хресті треба померти. Не йде про смерть тіла. Бо ми всі в одному вівці, в 21-му, 21-му, 21 маємо, так? Не йде про старість. Йде про це, щоб наш гріх помер. Розумієте? І тому є хрест в нашому житті. Так, як і потрібний, щоб помер. Бо Ісус Христос хоче нам дати нове життя, воскресити. Но Ісус Христос не воскресить цього, як є в реанімації. Ще, і ще живе. Ісус може воскресити лише цього, як і помер. Як ще не помер, то не може тебе воскресити. І Він хоче, вже насправді буду закінчував, хоче кожного з нас спасти. І тому до Матинки Божої Йоанн стояв близько неї, міг стояти під хрестом. Але там є дуже важне слово. І взяв, коли Ісус Христос каже, ось твоя мати, а до ось твій син, Йоанн взяв Марію до себе. Це дуже важне. Бо Марія не може прийти до тебе, як ти не візьмеш її. Чому? Що не хоче? Хоче. Но не може прийти до тебе, як ти не, бо любов є вільності. Як ти не захочеш. Розумієш? Є двох людей, двох чоловік у Святому Писанні, які взяли Марію до себе. Святий Йосиф і святий Йоанн Апостол, які стоять під хрестом. Знаєте? Взяти Марію до себе, тобто вільності, хочу Марію тебе взяти, і ти діяй в моєму житті. Ти давай мені благодать і силу, перемоги над цими гріхами, які мене овладують. Ти давай мене, охороняй мені, ти давай мені міць. Особливо тоді, коли прийде до мені такий момент, що треба буде стояти під хрестом. А ці моменти приходять постійно. Тримайтеся руки Божої Матері. Будьте близько неї. А вона, через нею,
пройдете до Царства Небесного. Царство Небесне не починається після смерті. Також, щоб не сказали, що єпископ таке вам казав. Царство Небесне починається вже тут. Царство Небесне – це мир, любов, прощення, радість, спокій. Це є Царство Небесне. Смерть лише залишається навіки. Також пекло починається тут. Ненавість, прокляття, злість, непрощення. Це є Царство Пекла вже тут. Якщо не віддаш цього Ісусу Христу, не вирішиш цього, то смерть залишиться навіки. Навіки буде прокляття, скрегіт зубів. Бачите? Матінко Божа Тиврівська, мати мучеників, візьмі нас під свою опіку. Візьмі нас під хрест Ісуса Христа, який нас спасає від гріхів. Просимо Тебе, дай нам цю сокрушене серце перед усім. Так, про що ми просили? Правду про нас. І дай нам також цю благодать, щоб ми мали уповання і довіру до Ісуса Христа, як маленька дитинка. Щоб ми, як маленька дитинка, хоч трималися хоч твоїх шати. Якщо десь там колаталися, але ти візьми нас на руки. Бо через тебе ми можемо лише дійти до Ісуса Христа, нашого Господа. Віруєте в це? Хто вірує? Хай піднесе руку. Ви так не впевнені. Ну, якщо віруєте, то визнаймо нашу віру. Встань. Вірую в єдиного Бога. Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.